Шок. Принц Вільям зраджує Кейт Міддлтон. Цю інформацію розповсюдили британські ЗМІ, які повідомили, що герцог Кембриджський має стосунки недружнього характеру із подругою Кейт Роуз Хенбері, яка до того ж є дружиною близького друга Вільяма Девіда Роксведжа. Не так давно з'явилися чутки, що Кетрін посварилася із подружкою та й так, що навіть вмовила Вільяма розірвати стосунки із подружжям і витрати їх із вищого світу. Однак причини конфлікту не називали. Згодом стало відомо, що все це лише тільки плітки недоброзичливців. Однак, як виявилося, диму без вогню не буває. І тепер ЗМІ пишуть, що Вільям зраджує дружину. Королівські адвокати вже відреагували на цю інформацію і запевнили, що готують позов до суду на видання, яке оприлюднює неперевірену інформацію. Днями відбулася третя щорічна церемонія нагородження «Жінка України», інформаційним партнером якої виступив канал «Україна». Ведучими церемонії стали ведучі ранку з Україною Лілія Ребрик та Сергій Зенін. Переможців обирало високопоставлене журі, а також читачі журналу «Єдинственне». У цьому році 14 номінацій. Експерти є експертами з різних областей. Ми запрошували експертами чоловіків, саме тому, що жінки мали б можливість потрапити в якості номінантів, щоб не обмежувати їх. В деяких номінаціях жінки теж були експертами. Серед переможниць – дизайнер Ольга Навроцька, яка стала найкращою номінацією «Мода та краса». Оля Полякова у номінації «Шоу-бізнес», однак за своєю статуеткою співачка прийти не змогла, бо колисить Україною із туром. А от піднятися на сцену за нагородою прийшла зірковий психолог і ведуча каналу «Україна» Наталія Холоденко, яка перемогла у номінації «Психологія і саморозвиток». Жінка зізналася, що вона як ніхто заслуговує на безліч нагород. Я заслужила просто багато будь-яких нагород. Повар України, жінка України, психолог України, тому що я цим всім займаюсь. Я готую вдома, я роблю дуже багато для саморозвитку моїх підписників і багатьох інших людей, хто просто заходить до мене на сторінку. Розважали гостей співачка Альоша, а її чоловік Тарас Тополя вручав одну з нагород. До слова, цього року була представлена також нова номінація – «Натхнення року». Цією номінацією цьогорічною ми хочемо підкреслити тих жінок, які, незважаючи на перешкоди, в тому числі фізичні вади, досягають неймовірних вершин у житті, які являються переможцями на міжнародних конкурсах, міжнародних змаганнях і прославляють Україну на весь світ. І це вартує того, щоб ми влаштовували такі премії. Зокрема, спеціальну нагороду «Жінка-легенда України» також отримала акторка Ада Роговцева. Однак забрати статуетку вона не змогла, бо мала виставу в Одесі. Дивовижні люди не перестають вражати своїми здібностями. В суботу, 13 квітня о 21-й, глядачі побачать 8-й випуск супершоу «Дивовижні люди». Учасники вкотре неабияк вразять вас. Жінка, яка має унікальну зорову пам'ять. Наприклад, вона може запам'ятати і розрізнити тисячі індійських сарі. Її випробування буде яскравим та гарячим, адже в ньому візьмуть участь 25 напівоголених моделей. Також у 8-му випуску супершоу візьмуть участь дивовижний хлопчик-кінолог, який здатен на дотик визначати тип шерсті, породу і колір собаки. Людина-навігатор, який тримає в голові тисячі карт. Дівчина з надзвичайним слухом, яка може розрізняти танці за звуками кроків та інші. Не пропустіть і ви дізнаєтеся, хто стане переможцем 8-го епізоду супершоу «Дивовижні люди». Ви будете вражені.